Коли вам нежить заважає, Евказолін допомагає. Білорусь і далі підтримує збройну агресію проти України, надаючи свою територію та повітряний простір росіянам. Про це у ранковому зведенні повідомляє Генштаб Збройних сил України. В небо щодня здіймаються винищувачі, серед них і потенційний носій гіперзвукових ракет «Кінжал». Тим часом на Рівненщині, яка має понад 200 кілометрів спільного з білорусами кордону, невпинно укріплюють наші рубежі. Катерина Курбанова продовжить. У мене вдома сім'я, і я знаю, що я чому можу, тим допоможу навіть своїй сім'ї. І також всі мої хлопці воюють, і вдома сидіти в стороні не можу. Ну і це вже в мене, як би сказати, дуже багато побратимів 16 року. І вони всі воюють, так само я. Від 2016 року боєць на псевдоребро боронив східні рубежі України, а тепер стоїть на захисті північних. І в разі вторгнення з боку Білорусі противника тут мають із чим зустріти. Це 90. Використовується по наземних цілях. БМП, БТР, танки, то по броні до 300 метрів, по групових цілях до 700 метрів. Озброїлися бійці для знищення загрози з неба. Прикордонники показують, чим поцілятимуть іранські дрони. Це так звані дашки. Це кулемет Дігтярова, Шпагіна, крупнокаліберний, ДШК скорочено. По наземних цілях ефективність вогню до 3,5 кілометрів, по повітрі 2400 метрах. І нас тут не було, шахідів не пролітали через наші сектора. Не, слава Богу. Зброю для нищівного знищення ворога бійці мають удосталь, навіть такої, про яку поки розказати не можуть. Запевняють, противник звідси живим не вийде і далі точно не пройде. Військові щодня ретельно тренуються, аби дати відсіч ворогу. Ми випробували стрільбу з 20 метрів. На сьогоднішній день ми стріляємо з 100 метрів, де зараз ми знаходимося 150. Ми наращуємо це все бойову підготовку. На сьогоднішній день ми побудували своїми силами полосу перешкод. Тероборонівці мають бути готові, що протистояння буде виснажливим і безперервним. Тож така смуга перешкод допоможе загартувати витривалість бійців. Ми максимально приближуємо солдата до умов бойових дій. Якщо Білорус підтримує росіянина, агресора, то ми будемо боронити край. Ми тут господарі і ми будемо тут керувати парадом. Понад 200 кілометрів спільної з Білорусю ділянки кордону на Рівненщині продовжують далі укріплювати та захищати. Це і протитанкові рови, і зони мінування, і насичення території саме військовими. Сьогодні ситуація більш стабілізована, ніж будь-коли за час повномасштабної агресії. Довкола тут глибокі болота, але до зустрічі ворога підготувалися і на єдиному в області міжнародному автомобільному пункті перепуску. Втім, реальних загроз прориву військові поки не бачать. Поруч з кордоном Рівненщини ми не бачимо ніяких скупчень. Є звичайне прикриття державного кордону Збройними силами Республіки Білорусь. Тож ситуація під повним контролем наших військових, а кордон непорушний. Ми будемо зустрічати, ні шагу назад. Ми сюди йшли для цього, захищати свій край, свою державу. Катерина Курбанова, Павло Лісівненко. Факти, ICTV. Єдині новини.